В ефірі новини на Суспільному. У студії Тарас Ібрагімов. Вітаю. На 3 місяці під вартою залишили 8 фігурантів 2-ї бахчисарайської групи сфабрикованої справи «Хізбут-Тахрір». Про це новинам на Суспільному розповіла адвокатка Лілія Гемеджі. Таке рішення прийняв Південний окружний суд російського Ростова-на-Дону. Суд відказав удовлетворення наших ходатайств, удовлетворив ходатайство прокурора. Мера пресечения осталась прежней и продлена на 3 месяца до 13 мая 2020 года. Нагадаю, Марлена Асанова, Сейрана Салієва, Ернеса Аметова, Тимура Ібрагімова, Сервера Закир'яєва і Мемета Білялова окупанти звинувачують в участі в забороненій в Росії і окупованому Криму організації «Хізбут-Тахрір». 6 кримчан затримали в жовтні 2017 року в Бахчисараї після обшуків у їхніх будинках. 3 людини загинули у аварії на трасі в Бахчисарайському районі. Про це повідомляє прес-служба окупаційної поліції Криму. Вранці легкове авто та вантажівка зіштовхнулись між Бахчисараєм та селом Новеньке. Публічно обговорювати питання кримсько-татарської автономії не потрібно. Так вважає голова Меджлісу Рефат Чубаров. Каже, право на самовизначення кримсько-татарського народу не потребує чогось схвалення, оскільки це рішення має ухвалюватися відповідно до законодавства. Ми не будемо ніколи ж ставити питання територіальної цілісності України на референдум. Ми ж не поставимо на референдум питання, чи хочете ви відмовитися від окупованих територій. Ми багато чого не можемо виносити на референдум, бо вирішення цих дуже складних питань, воно потребує інших форм взаємоузгодження і взаємопорозуміння, ніж референдум. Нагадаємо, учора представник президента України в Криму Антон Куреневич в інтерв'ю «Укрінформу» розповів, що питання про автономію кримських татар потребує публічної дискусії. За його словами, є 3 ініціативи – про корінні народи, про статус кримсько-татарського народу і про внесення змін до Конституції щодо автономії. Саме ці питання, на його думку, потребують обговорення. Політолог Юлія Тищенко розповіла, яким є механізм ухвалення цих рішень. Це голосування в парламенті, це направлення до Конституційного суду, це рішення Конституційного суду, потім це знову голосування, тобто в період там як мінімум 2 сесій. Ну, це ідеалістична картина насправді. Повна імплементація всього цього, да, там, вона може відбутися, ну, там, після деокупації. І більше того, навіть ухвалення відповідних змін, воно потребує розробки ухвалення інших пакетів законодавчих. Власне, де стосовно органів представництва в Автономній Республіці Крим. На приватному турецькому телеканалі TVNET, який пов'язують з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом, вперше з'явився матеріал, який докладно пояснює глядачам окупацію та спробу анексії Криму Росією. Ми пропонуємо подивитися фрагмент цієї програми. Україна, her ne kadar şikayetleri olsa da Kırım Tatarlarının... Скільки б не було нарікань на Україну, кримські татари мали змогу вчитися у кримсько-татарських школах, розмовляти кримсько-татарською на вулицях. Не було зафіксовано подібних порушень прав людини, не було щоденних обшуків. І в цілому мали надію на просте людське життя. Зараз же, за часів Росії, ця надія повністю зникла. І Крим для кримських татар сьогодні – це тюрма. Кримські татари були тими, хто виступив проти приєднання Криму до Росії. І можемо впевнено сказати, що життя цих людей кардинально змінилося. Якщо спитати цих людей, в чому ж різниця, всі скажуть, що вони чекають повернення України. Настільки багато шкоди їм було заподіяно. Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов вказує на те, що політика Туреччини щодо України і, зокрема, Криму не змінилася. Втім, вказує зростання напруження у відносинах між Туреччиною та Росією. Причиною цього, за його словами, стала військова активність Росії у Сирії. Там війська сирійського лідера Башара Асада за підтримки російської армії здійснюють наступ на провінцію Ідліб – анклав, підконтрольний сирійським опозиційним силам. Турецька армія не може зупинити цей наступ, не зважаючи на всі спроби Ердогана поговорити з Путіним. Туреччина в очах своїх союзників втрачає статус гаранта, який обіцяв, що
Ідліб не буде зайнятий Асадом. І це все спричиняє напруження в турецько-російських відносинах, зокрема. Для того, щоб збалансувати цю ситуацію, Туреччині треба буде зараз відновлювати повноцінне співробітництво з Сполученими Штатами. Без повноцінної співпраці військовій, розвідувальній, військово-технічній з Сполученими Штатами Туреччині буде важко наодинці з Росією, але для того, щоб це співробітництво відновилося, треба пройти тепер певний шлях. І Путін цим користається, тим, що Ердоган став слабше без американської підтримки. Українське видання «Нове время» змінило заголовок свого матеріалу про втрачений для України Крим. У вівторок «Нове время» з посиланням на власні джерела повідомило, що на закритій зустрічі з активістами у Києві державний секретар Сполучених Штатів Майк Помпео заявив, Крим втрачено для України, забрати його в Росії неможливо. Зараз на екрані ви бачите публікацію «Нове время» із назвою «Крим потерян» з нібито прямою мовою державного секретаря Помпео. Пізніше назву публікації змінюють «О потерянам Кримі». Наші кореспонденти звернулись до учасників зустрічі із держсекретарем США Майком Помпео, антикорупційної активістки Олени Тригуб, екс-заступниці міністра інформації України Еміни Джепар та редакції «Нового времени». Я вважаю, що я особисто також постраждала від того, що непрофесійно так повівся журналіст, який мені сказав, що він off the record записує розмову. Я йому просто в довільній формі формулювала там приблизно контекст тієї зустрічі. І він зі мною потім взяв і погодив дві цитати мої. Я кажу, добре, можете ці дві цитати опублікувати. А інші всі цитати, які там є, він зі мною взагалі не погоджував. Якщо їх так сильно цікавить Крим, нехай вони говорять, власне, з людиною, яка там була і спілкувалася саме по питанню Криму, тому що я є антикорупційна активістка. Я, до речі, в своєму телефонному коментарі фокусувалася на антикорупційних реформах. Нове время не виходило зі мною на зв'язок жодного разу. Я це ідентифікую як маніпуляцію. Такої фрази під час зустрічі не було. На жаль, знову ж таки, моя етика і правила, за якою відбувалася зустріч, не дозволяє мені дати цю цитату, яку я почула від держсекретаря Помпео. Я думаю, що з таким проханням треба звернутися до посольства США або до держдепу, і це має бути офіційна заява, що саме сказав Помпео під час цієї зустрічі. За словами редактора «Нове время» Андрія Смірнова, їхні журналісти мали на меті дізнатися, якою була мета візиту Помпео в Київ. Цей матеріал не планувався як окремий матеріал, присвячений темі Криму. Ми хотіли просто розібрати, чим займався Помпео в Київ. Ми шукали просто людину, яка була присутня на цій зустрічі і могла би розповісти, про що там йшлося. Це те, що, напевно, не зовсім коректно було подано в заголовку. Тобто в заголовку на початку це було подано так, що можна було би прочитати, що це безпосередньо заявив Помпео. Як тільки ми це зрозуміли, ми одразу виправили і заголовок, і додали уточнення в матеріал. Політика Сполучених Штатів щодо підтримки суверенітету та територіальної цілісності України не змінилася. Про це новинам Криму повідомили у відповідь на запит Суспільного у посольства США у Києві. Цитую, Сполучені Штати відкидають спробу Росії анексувати Крим та зобов'язуються зберігати цю політику до відновлення територіальної цілісності України. Понад 100 робіт кримсько-татарських майстрів представили на виставці «Крим з любов'ю» в окупованому Сімферополі. Там показали предмети художнього та декоративного ужиткового мистецтва, зокрема вироби з дерева, розпис по склу, керамічні та ткацькі вироби. Виставка працюватиме до кінця лютого. Наступна відбудеться у квітні.
Багато чого представлено з мистецтва. Джезви для кави, чихарики для тіста, ложки тощо. Дуже багато вмілих майстрів, приходячи сюди, надихаються чудовими емоціями. Ціль виставки точно така ж, як і всіх інших виставок. Показати зрителям досягнення кримсько-татарської культури, кримсько-татарського декоративного мистецтва, яке основується на глибоких древніх традиціях. Дивіться, дуже красиві прикраси та такі відкриті, кольорові, чудові картини. І вони дають такі радісні емоції, і вони наче наближають до весни. Український реп на вулицях окупованого Сімферополя. Кримська викладачка вокалу Юлія Качула під псевдонімом «Окрилена» випустила дебютний кліп на пісню «Другові». Кому присвятила пісню та які відгуки отримала, Віктор Пономарьов розкаже. Ну, звідси йшла вперед, начитувала на камеру. От. Досі дуже такі цікаві були враження. Люди дивилися, що там відбувається. От і думай, брате, от і горбся, доки серце вилічить сліпе. Тільки раз ступивши через когось, скільки ти ступив через себе. Це дебютний реп-кліп Юлії Качули. Дівчина викладає вокал дітям у Сімферополі. Проєкт назвала «Окримлена». Розповідає, що означає її псевдонім. Це такий каламбур, скажімо так, гра слів, так? Окрилена, окримлена. Та окрилена – це натхненна, а я, видно, натхненна Кримом і взагалі всім, що відбувається у ньому і довкола. Автором тексту пісні є батько реперки, колишній головний редактор газети «Кримська світлиця» Віктор Качула. Він проживає в окупованому Криму. Юлія каже, коли поклала текст на музику, відчула неймовірну енергетику та силу слова. Ця пісня насправді Другові, вона дуже про багато речей. Вона і про дружбу, вона і про людяність. Це і про тих, хто називає себе братами, а самі нищать. Це і про тих українців і тих політиків, які лишилися в Україні, які не раз переступили. Ступали межу людяності, а вони лишилися. І, може, через це ми кігті рвемо, а у нас поступу нема. За 5 днів кліп зібрав понад 5 тисяч переглядів та отримав десятки коментарів. Були такі цікаві якісь, що, наприклад, там, як можна творити взагалі в зоні, да? І таке було там десь написано. От ета дівчонка. Тобто, насправді, такі, ну, для мене неочікувані, насправді, відгуки, тому що я цих людей сама не знаю. Вони, напевно, і не знають мене. Другу, друг, не гавкатиме спину, брати мій, кричу твоїм очам. Хто хоч раз ступив через людину, той вже більше не людина сам. Брати мій, людину, зупинися і хоч раз оглухне від думок. Чи на комусь тіню не лишився, твій сліпий, як 10-тінний крок. Віктор Пономарьов, новини на Суспільному, Крим. Нагадаємо, у жовтні разом зі своїми учнями Юлія Качула переспівала українською мовою кримсько-татарську пісню «Ей, Гюзель, Крим, мій коханий Крим». Серце моє грає, мій коханий Крим. На цьому поки все. Більше інформації дивіться на нашій сторінці у Facebook. Гарного вечора!